другий тиждень або шостий день. Саме стільки вже триває безстрокова акція протесту медичних працівників «Сміли». На площу перед будинком рад їх виходять підтримати активні сміляни та працівники СКП «Комунальник», що офіційно заявили про свою солідарність із протестувальниками. Як завжди, питання у медиків як до депутатів, так і до міського голови. Якщо більшість депутатів готова, то хай вона прийде завтра, хай прийде і в кінці кінців вирішить уже це питання. Ну так не може довше продовжуватися далі. Ви розумієте, що кожен день – це день втрачений. Люди пишуть заяви, люди звільняються, людям нема за що жити, за що дітей готовить до школи. Ви розумієте, що значить уходить медсестра, іде працювати у магазин продавцем. А хто замінить її? Хто зводиться на 3800 прийти працювати? Щоб бути медсестрою 4 роки зараз треба вчитися. Ким замінити? Зараз він що нам каже? Що ця сесія незаконна. Перед цим він казав, що не можна вносити. А тепер, тоді він казав, давайте, депутати підходили до нього, казали, давайте проведемо сесію. Він каже, да, сесія буде, через 15 хвилин він каже, що сесії не буде. Тому абсолютно складається закономірне враження, що міський голова просто не самостійна фігура в політичному житті міста. Він каже одне, до нього підходять його так звані радники, шепчуть йому на вушко, і він абсолютно змінює рішення. Він, складається враження, не здатний прийняти адекватного рішення. Тому в нас, товариство, абсолютно логічне питання. А чи потрібен нам такий міський голова? Чи може нехай міські депутати, міські обранці виберуть секретаря, який візьме на себе обов'язок підписати всі ті рішення і розблокує фактично диверсійну роботу в нашому місті? Тож учасники акції хотіли бачити на площі міського голову, щоб почути з перших вуст, як ідуть справи у вирішенні питань, що озвучили у своїх вимогах. Нагадаємо, наразі їх залишилося 2 з 4. Це виділення коштів на зарплати медичним працівникам 3 смілянських поліклінік та кошти на пільгові медикаменти. Решту вимог, а це звільнення Павла Смоликова із посади виконуючого обов'язків першого заступника міського голови, виконано. А поновлення на посаді начальника міськздоров'я відділу Миколи Стуженка будуть вирішувати в суді. Я хочу наголосити, що наша акція «Смирна», вона абсолютно ні від якої партії, як розказують. Ми хочемо свого, ми хочемо заробітної плати. На сьогодні вже на вулиці серпень місяць, а з травня місяця нам до сих пір немає заробітної плати. І до якого часу це все буде відбуватися, ми, на жаль, не знаємо. Так що хотілося б звернутися до міського голови, хотілося звернутися до депутатів. Давайте якось домовлятись, давайте вирішати наше питання, тому що так далі жити не можна. Медики, що прийшли на акцію протесту, у відчаї, але спільна біда їх згуртовує. Твердять, це хоч і негативна, але історична мить для галузі охорони здоров'я. Жартують, що пісню про це напишуть, а от віршовані рядки вже народились. Дані в центрі Сміли. Стоїть споруда сіра. Біля неї 5-й день гуртується Сміла. Вимагають медики свої зарплати, але відповідь одна – нема звідки знати. Не знає цього мер, не знають депутати. Хто ж нам відповість, як нам виживати? Може, зберемо ходаків та пішли до графа, може, зрянеться на нас, на наше нещастя. Допоможе він словами, грошима, що сили. А ми його виберемо почесним мером Сміли. Сьогодні мітинг більше проходив у тиші. Виступаючих було мало. Міського голови на площі так і не дочекались, тож представники протестувальників пішли до нього в кабінет. Що ми вирішили? На сьогоднішній день дозволяє двом закладам, фактично по серпень місяць, закрити за програмою, включно по серпень місяць, виділити кошти, закрити це питання. Це Шевченківська поліклініка і Стомат поліклініка. Пропозиція була така, щоб дані кошти віднайшли і довиділили. Що стосується міської поліклініки, там дозволяє дана ситуація тільки виділити кошти, закрити частково по червень місяць. Після цього затверджується тут же програма додатково, і вони виділяють кошти також по серпень місяць. Просто, в принципі, домовленість зараз якби така вже є, входить уже в справу вирішення, то на завтра назначена буде сесія на 16:00. Депутати будуть, надіюсь, спілкуватися, вже образ не будуть з інших сторін, і будуть домовлятися, і виходити компроміс на рішення таким шляхом, де ми пропонуємо, і нас Валентина Михайловна також підтримала, Тетяна Івановна, міський голова також сказав, що згоден,
шукають кошти по серпень місяць зараз двох закладам, вирішують питання пільгові медикаменти до кінця року, і поліклініка поки що по червень, і програма затверджується на цій же сесії, і виділяється додатково кошти по серпень місяць. Медичні працівники вже просто благають всі гілки влади у Смілі знайти порозуміння та почати збиратись на сесії. Адже і самі не сидять склавши руки, але без підтримки і міського голови, і депутатського корпусу не можуть. Чого нам потрібна ще ця сесія? І я, хтось з депутатів більшості, хто почує, почуйте нас, будь ласка. Значить, відкрилася нам можливість отримати додатковий пакет послуг від Національної служби здоров'я. Але там умова Національної служби здоров'я, щоб ми подали свою програму розвитку нашого закладу із пріоритетними напрямками, які ми хочемо запровадити у нашому закладі. Єдина умова, що цей план повинен бути затверджений сесією міської ради. Пакет, можливо, підписати пакет до 31 серпня. Після 31 серпня до кінця вже року ми не зможемо нічого підписати. Це додаткові кошти, які пакет називається «Фінансова підтримка закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу і мають пакети з Національної служби здоров'я». Фактично це розрив між тим, що ми повинні були мати, а по нашому пакету, по чотирьом пакетам, які у нас заключені основні, ми повинні були отримати 808 тисяч щомісячно. На сьогодні ми отримуємо тільки 495 тисяч. Оця різниця між фактично 312 тисяч – це додаткові кошти, які ми можемо отримати від Національної служби здоров'я. Тому просто дуже велике прохання до всіх депутатів, щоб ця сесія була зібралася і щоб ми могли цю програму на цій сесії затвердити. Це дає можливість нам отримати додаткові кошти для заробітної плати наших працівників. Учасники акції протесту повірили обіцянкам міського голови і вирішили вже завтра збиратись не зранку, а на 16:00, тобто на час призначеної сесії міської ради.